хто має відповідати за достовірність протоколів? Ну, безумовно, головний відповідальна особа – це голова відповідної комісії та секретар, які, власне, є посадовими особами, які відповідають за вірність даних, які зазначені в протоколі. Але ми знаємо, що голова фізично здає цей протокол до територіальної виборчої комісії фактично, і вже на якому етапі відбулася його заміна, якщо, можливо, вона відбулася, це вже питання до слідчих органів, які повинні з'ясувати, коли такий протокол був змінений, ким, та, власне, чиї підписи містяться в цьому протоколі. З вашого досвіду, наскільки важко довести от саме склад злочину цієї статті Кримінального кодексу, і чи є перспектива у цієї справи дійти до вироку? Перспектива є, якщо адміністративний суд скасує, верніше, він зобов'яже відповідні дільничі комісії провести повторний перерахунок голосів, і в результаті якого буде з'ясовано, що інформація інша, ніж та, яка міститься в територіальній виборчій комісії, така кримінальна справа має перспективи. Власне, досить часто слід сказати про те, що фігуранти цих кримінальних справ, вони йдуть, як правило, на співпрацю зі слідством і, власне, таким чином зменшують собі покарання в майбутньому. Навіщо звертатися з позовом до суду, якщо вже є кримінальне провадження? Кримінальне провадження може стосуватися виключно питання підробки. Якщо йде мова про те, що потрібно все ж таки з'ясувати, яка кількість голосів була віддана за того чи іншого кандидата, це можливо лише зробити в судовому порядку. Суд розглядає цю справу досить швидко, протягом 2 днів, і приймає рішення, чи треба проводити повторний перерахунок, якщо так, на яких дільницях, і формально таке рішення безумовно виконується. Чи може суд визнати вибори недійсними? Ну, в даному випадку ні, оскільки якщо йде мова про те, що недостатня кількість голосів для перемоги у першому турі, якщо буде здійснений повторний перерахунок і виявиться, що менше ніж 50%, це підстава для призначення повторних виборів.